Минулого тижня матуся двох діток Олена Дяченко ділилася досвідом вибору шкільного ранцю. Чим я можу тобі сьогодні бути корисною? Сьогодні мені потрібно придбати усі канцелярські товари. Це повинні бути і якісні, і не дуже дорогі. Середній чек, так? Пішли. В першу чергу купуємо зошити. Зверніть увагу на папір. Обов'язково м'який, бо перший спроби писати, якщо він буде хрустіти, вона буде трохи ручка мазати. Там потрібно тоді ручку обирати. А чи важливо, щоб була тверда політурка? Так, для школи, ну, перші зошити – це картинка, що подобається дитині, і політурку вже обираєш, вона тоді менш гнеться, менш заламується. Декілька звичайних зошитів візьміть для чернеток. Дитині до 3 класу потрібно, щоб була додаткова лінія. Це з 1 по 3 клас ось ця лінія, а тут її нема, бачиш? Це вже зошит з 3 класу. А в нас в школі нічого не казали, просто ось тут 10. Ну, це ти, лайфхак, це, да? Це такий лайфхак, так, від мене. Тепер підбираємо обкладинки. Є 3 палітурки, обкладинки. 93 і 450. Дивись, різниця в тому, що тверда можна взяти звичайно, м'яка можна взяти твердішу. Це вже на твій гаманець. Пластилін приваблює яскравими кольорами. Перевірте, щоб у цього виробу не було неприємного запаху та щоб він не залишав слідів на руках. Зекономиш і забрудниться дитина, чи трошечки доплатиш, але буде все чисто і зручно. За програмою Міністерства освіти, в школі перші 2 роки діти пишуть олівцями. Я собі олівець вибрала. О, ні, дивись, це ти можеш подарувати дитині на 1 квітня. О, бачиш, він абсолютно не такий, або такий, бачиш, на 1 квітня. Тобі потрібно в школу брати якісний, щоб він, дитина, писала, бачиш, зручно тримати в руці і обов'язково, щоб що ластик, що якість олівця відповідала стандартам. Не сподівайтеся на те, що гумки з олівця вистачить надовго. Придбайте хоча б одну окремо. Ми користуємось ось такими. Він зручний, він не ламкий. І дитині, бачиш, зручно їм користуватись. Цей може фарбувати. Це для ручки, це для олівця. Він може фарбувати, коли затреться. Це просто іграшки. Ти можеш для настрою, це ми вдягаємо на олівці. А це просто для настрою дитині. А відволікати не будуть такі яскраві? Дуже доречне запитання. Це для школи, це для забавок. Як приємний сюрприз за п'ятірку. Від якості і вигляду шкільного приладдя залежить безпека дитини, її настрій та бажання вчитися. Тож при виборі канцелярських товарів варто звертати увагу навіть на дрібнички.